Російський Білгород нещадно побило все місто у вогні. Чорний дим накрив цілий квартал. Горять машини на стоянці, один із будинків димиться. Місто отримало порцію привітань до Дня знань. 2 вересня почалося для жителів міста гаряче. Місцеві пабліки інформують про потужні вибухи, які пролунали уранці вівторка. І їхня влада оголосила про повітряну тривогу через загрозу ракетної небезпеки о 5:52. Повідомлялося про роботу ППО, однак неспроможна ні на що протиповітряна оборона так дозбивалася, що наслідки вигрібають досі. Горить палаючи не все місто. Зокрема, один із прильотів прийшовся по автопарковці. Миттєво спалахнула пожежа, а дим накрив всю округу. Крім того, за даними тамтешніх ЗМІ, у результаті обстрілів є прямі влучання у соціальні та комерційні об'єкти. Пошкоджено дитячий садок «Львонок» на вулиці Горького. Прям в кришу садика. Просто в хлам. Вот школа, а вот садик, который перед школой, а вот его крыша. Свідки розповідають, що уламки розлетілися навкруги на десятки метрів. Пали, вдруг такой звук. Мы сначала думали, в школу попало. Ну, а потом вот стали, увидели, вот забор разнесло, и вон крышу на гараже. Ну, конечно, жутко, а так... Поздравили з 1 сентября. Згоріло кілька припаркованих автомобілей, у квартирах повибивало скління. Найбільший удар прийняв на себе мікрорайон Улітка. Над житловим кварталами досі стоїть і ніяк не розвіюється клубок із чорного диму та попелу. Причина тому – пожежа. Спалахнув дах одного із будинків. Через атаки у Білгороді частково скасували перший дзвоник. На Харгорі принаймні один тиждень уроки проводитимуться дистанційно. Також до наступного понеділка не працюватимуть дитячі садки, навіть у форматі чергових груп. Інші установи працюватимуть у очно-дистанційному форматі. Якщо вірити повідомленням від губернатора В'ячеслава Гладкова, в обласному центрі в результаті 2 повітряних атак поранено 11 мирних жителів, в тому числі 2 дитини. До лікарень Білгорода госпіталізовано 9 поранених, у тяжкому стані 5 постраждалих, із них 2 дітей. Навів Чинуша і наступну статистику. У місті вибито скління у 175 квартирах, у 40 багатоквартирних висотках, пошкоджено 33 приватні будинки, 94 автомобілі, 3 соціальні об'єкти. Крім цього, прильоти на собі відчули і місцеві із області. У селі Дубове спалахнуло 2 будинки та 4 авто. Постраждала місцева жінка, у неї мінно-вибухова травма та струс головного мозку. Пізніше число травмованих виросло до 3. До лікарні самостійно звернулася 16-річна дівчина із селища Дубове. У неї проникне поранення м'яких тканин голови. У ще одного постраждалого чоловіка мінно-вибухова травма та баротравма, інформують тамтешні чиновники. Ще 2 безпілотники, як стверджується, атакували місто Шебекіне. Поранено одного мирного жителя. 2-й дрон ударив по паркуванню комерційного підприємства, внаслідок чого 3 легкові автомобілі отримали пошкодження, додає Гладков. При цьому вороже Міноборони відзвітувало лише про 2 дрони, які буцімто знищили над областю вночі. І пізніше – ще один о 10:55 за московським часом. Як не крути, а такі результати збиття аж ніяк не співмірні із гарячими наслідками. Додам, що хоч у Білгороді і спекотно, набагато вища температура спостерігалася минулі 2 тижні на Ростовщині. У місті Пролетарськ тільки-тільки змогли загасити пожежу на території нафтобази «Росрезерва», яка почалася, на секундочку, ще 18 серпня, після удару БПЛА. Та чи надовго все заспокоїлось? Ось у чому питання. Шановна аудиторія, а які ваші ставки? Скільки чекати до наступної масштабної бавовни у Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки і підписуватися на канал «Сейчас». Аби жарких кадрів вам було незамало, запрошую до перегляду далі. Дякую за увагу і довіру.
Українська армія продовжує просування на Курщині, хоч темп вже впав. Зараз основна задача – взяти більше полонених та вже почати будувати фортифікації. Експерти ж песимістичні в поглядах і закликають українську владу вивести війська з російської території з гордо піднятою головою. Тим часом Білгород отримав відповідь за обстріл Харкова. Як для них пройшов пекельний вечір, дізнайтесь за мить. Це канал «Сейчас», прошу підписатися і перейдемо до подробиць. ЗСУ розширює зони контролю на Курщині в населених пунктах Ольгівка, Крем'яне, Шептухівка, Каучук, Кромські Бики, Мала Локня, Мартинівка, Велике Солдатське, Руська Конопелька, Уланок, Плехово, Борки та Озерки. На деяких напрямках облаштовують фортифікаційні споруди. Також є поповнення обмінного фонду. Під вогневий контроль взято декілька важливих логістичних вузлів. Наші оборонці зізнаються, на деяких напрямках дуже важко дається просування. Але поступово метр за метром просування є. Факт того, як Росія звільнятиме свої території, знищуючи усе, прогнозували раніше, і це реалізується зараз. Російська терористична армія продовжує застосовувати у війні проти України тактику випаленої землі. Так само загарбники діють і у Курській області, звідки безуспішно намагаються вибити ЗСУ. Ворог застосовує величезну кількість керованих авіабомб для того, щоб завдати максимальних руйнувань цивільній інфраструктурі, зрівнюючи населені пункти із землею. На фото льодовий стадіон у Суджі, куди прилетіла російська авіабомба, перетворився на руїни. Місто стирають з лиця землі. Вже 3 тижні минуло з початку Курської операції, і зараз варто подумати про необхідність її продовження. Про таке заявив військовий експерт Іван Ступак. Одним із його аргументів є те, що росіяни не послаблюють тиск на напрямках боїв в межах української території, зокрема на Покровському. Тому, на його думку, час діяти. Далі цитую. Якщо вдасться взяти в полон 3 тисячі військовослужбовців РФ у Глушківському районі, забрати трофейні техніку, амуніцію, боєприпаси, з гордо піднятою головою вийти з міста Суджі з тезою «Ми вийшли самі, нас ніхто не виганяв, ми вийшли непереможними». І сказати, що ми ще повернемось, якщо буде необхідність. І це дійсно спрацювало б на нас, пояснив Ступак. Примітно, що російське командування, можливо, передислокувало обмежені підрозділи, призначені для посилення наступальної операції на Покровському напрямку, для захисту від українського вторгнення в Курську область. Про таке повідомив Інститут вивчення війни, через що оперативний тиск від українського вторгнення в Курську область впливає на російські операції в усіх секторах. Тим часом окупанти діляться враженнями, як тікали під час наступу ЗСУ на Курщині. За їх словами, їх типу героїчна оборона полягала у відбитті атак поляків, французів та афроамериканців. До речі, цих марафонівців нагородили Міноборони РФ. Тепер свої медальки вони відпрацьовують в пропагандистів. Ми держали оборону, держали. Потім Они стали делать накаты на нас, и пришлось нам отходить. И мы дорогу держали. Вот. Получается, за тюрьмой, вот тут сразу дома вот так вдоль дороги идут, вот мы дорогу держали эту. Были поляки, французы, да, афроамериканцы. Український політик і дипломат Роман Безсмертний зауважив, що всіх деталей того, що відбувається на Курщині, ми знати не можемо. Але він окреслив, які задачі Україна там виконує. Це створення фонду обміну військовополоненими, далі – тема обміну територіями, далі – тема такого ж самого обміну об'єктами атомної енергетики. Далі варто зацитувати. Територія Курської області – це один із поясів, де розміщені відповідні об'єкти протиракетної, протиповітряної оборони ще колишнього Радянського Союзу, зауважив Безсмертний. Тим часом російський Білгород отримує привітики за сьогоднішній обстріл Харкова. В обласному центрі звучать сирени повітряної тривоги та чути вибухи. Також у мережі з'явились відео з місця пожежі на території ботанічного саду. Там видно дим із різних частинах міста. За інформацією місцевої влади, над Білгородом та Білгородським районом спрацювала система ППО. Збито кілька повітряних цілей. І ось як вони, типу, збили. Дивіться. Раз, два, три.
три. Вон еще. Еще минимум два прильота там. Наші військові повідомляють, що удар був здійснений по цілям, які ворог використовував для розміщення особового складу і інструкторів з Ірану. Офіційної реакції влади та підтверджень поки не було. Зате відреагували Росвоєнкори. Один з таких обурюється в телеграмі, що влада в Кремлі живе в своїй реальності та не здивується, що найбільш пріоритетним для них буде проведення виборів, аніж допомога своїм жителям. А ви що думаєте, чи допоможе реакція російської влади уникнути Білгороду такої ж долі, як у Харкова? Давайте обговоримо це в коментарях. На цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайку, ми ще побачимось.